Перший штаб надзвичайної події розгортається у прес-центрі стадіону Ворскла. Під час святкування на стадіоні Ворскла з майже 100% загрузкою, це близько 20 тисяч осіб, відбувся терористичний акт, приведено в дію взривне устройство, вибуховий пристрій, який вибухнув на 15-му секторі стадіону. Сектор вміщає 1500 осіб. На самому стадіоні стоїть дві швидких, як завжди під час матчів. Останні організаційні моменти і за командою стається уявний терористичний вибух. Поїхали! За хвилину чути сигнали екстреної медицини. Перших жертв із зони вибуху виносять рятувальники. Однесіть його самі на кульші. За реальних подій, крім живої сили, надзвичайники обіцяють розширювати свої можливості. Приводиться в готовність пункт психологічного розвантаження, передвижний у нас є. Приводиться в готовність група перетехнічних робіт та відділення радіаційно-хімічного та біологічного захисту через те, що можливі і інші паралельно виникнення інших подій. Евакуйованих полтавців спершу оглядають. Що случилось? Пішли. Та зелений ще. Так, нічого більше не безпокоїть? Ні, нічого. Тут наружна кровотеча артеріальна. Накладуємо жгут артеріальний. За воротами розгорнули сортувальну роботу. За тяжкістю поранення людей ділять по групам і надають допомогу. Красний, щит туди. Всі, хто може передвігатися. Зелена один, зелена зона. Красний один. Швидкі приїжджають та їдуть. Медикам стає гаряче. Оказую допомогу, дорвана я рана правої кісті. Потім вже людей рятували. Да, ну считать некогда, больные идут и идут. Велосипедами приїздять допомагати волонтери. Їх спрямовують за необхідністю. Зараз ми працюємо в жовтому секторі. Це ті, що середньої тяжкості, поранення, які не потребують негайної допомоги. Тобто є кровотеча, вона зупинена. І зараз ми чекаємо на евакуацію. Першими відвозять важко поранених із червоної зони. Мені розірвало грудну клітку. Везуть постраждалих медичні бригади у 4 лікарні. Далі час затягується, бо до обласної клінічної важко дістатись через припарковані по обидва узбіччя дороги машини. Ще гірша ситуація біля другої лікарні. Колона швидких стає у пробку через ті ж авто. І виїхати одній екстреній чи розвернутись, аби далі хворих підвезла наступна, просто ніяк. Коли зелену галявину на стадіоні повністю розчистили від поранених, навчання закінчують. Керівництво говорить, ніколи не бувають задоволені результатами, але він перевищив очікуваний. В реальной жизни, я вам скажу, они бегали бы еще быстрее, потому что учения это не первые, мы знаем, как они бегают. От момента поступления сигнала и до окончания, до эвакуации последнего пострадавшего с футбольного стадиона должно быть не больше 40 минут. В течение 21 минуты все пострадавшие были эвакуированы с трибун, им было оказано, отсортированы, им была оказана экстренная медицинская помощь, и они были эвакуированы в лечебное учреждение. Навчання проводились за дорученням Міністерства культури України та Федерації футболу України.